так як я являюсь керівником соціального служіння Церкви Християн Віри Євангельської України і також президентом Асоціації християнських центрів реабілітації, мені багато приходилося бачити людей, які завдяки стражданням, в основному ВІЛ позитивний, люди, та, які відходили в вічність. Я бачив різні смертя. Я бачив, як люди, довіряючи Богу, проходячи через страждання, проходили його смиренно, і Бог давав їм благодаті. Я це бачив і не можу це відкидати. Але бачив і інших, в яких не вистачало віри. І вони дуже мучились. І все, що давали їм знеболювальних, це анальгін з дімедролом чи кетанов. Це просто була насмішка. Що мені приходилось купляти нальбуфін за свої гроші і колоти цим людям. Я це робив, щоб якось ці страждання полегшити. Євангеліє говорить нам так, що людина має страждати. Навіть Писання говорить, що багатьма скорботами нам треба війти в Царство Боже. Якщо ми дивимося на Ісуса Христа, на Його розп'яття, то коли Він був розп'ятий, Йому подали вино з смірною желчю. Це якраз був опій. Христос від нього відмовився, бо Він знав, для чого Він іде і чому Він іде. В нього була на це віра. І інші користувалися цим. Але кожна людина має право на знеболювання. І якщо вона вибере шлях віри, хай її Бог благословить, але якщо в неї не достає віри, апостол Павло казав, не всіх така віра, то вона має отримати хоча б від держави, хоч мінімум, це доступ до знеболювання.